До речі, про майбутні виборчі перегони, а саме про деяких кандидатів, які стали фігурантами російського санкційного списку. Чому вони туди потрапили, вже кілька днів обговорюють політичні експерти, журналісти та й самі фігуранти. І версії, звісно, різняться. Нардепи від Опоблоку, які теж у переліку в мас-медіа, запевняють, що список цей мало не створювався на Банковій і на руку президентові. Натомість журналіст Ігор Гужва переконує, що це лише гарна версія і все насправді навпаки. На користь Банковій, на його думку, саме дії нардепів від Опоблоку, що не долучилися до опозиційної платформи «За життя». Розкол у стані опозиції – це те, що треба владі. Адже від опозиції не буде єдиного кандидата. Натомість Євген Мураєв та Олександр Вілкул – кандидати з дуже низьким рейтингом. А Нестор Шуфрич назвав Євгена Мураєва зрадником Павликом Морозовим після того, як Мураєв звернувся до голови СБУ із закликом провести розслідування діяльності кількох опозиційних нардепів, у тому числі Юрія Бойка. Шуфрич пояснює такі дії колишнього свого соратника по партії «За життя» виключно амбіціями та жадобою влади.